Microsoft 365 Copilot і Power BI. Давайте подивимося, як Copilot і Power BI дають змогу кожному швидко знаходити інформацію та ділитися нею. Наприклад, скажімо, я працюю аналітиком із продажу послуг готелів і курортів, і зараз маю Copilot і Power BI. Я можу просто описати звіт, який хочу створити, і отримати статистику за лічені секунди. Можливо, нам потрібен новий звіт, який допоможе нам зрозуміти профіль наших клієнтів, щоб отримати уявлення про те, що стимулює повторні відвідування наших об'єктів. Я просто описую те, що мені потрібно, і Copilot автоматично проаналізує мої дані та створить новий звіт на основі моїх потреб. Негайно Copilot створив новий звіт Power BI, який є повністю інтерактивним, і я можу почати вибірку своїх даних для глибшого вивчення. Copilot додав діаграми та зрізи, які я просив, але також зручно надає мені параметри для налаштування результату, щоб отримати саме те, що я шукаю. Наприклад, давайте перемкнемо запит на показники та тенденції та дещо інший макет. Автоматично Copilot оновлює звіт. Давайте збережемо цю сторінку звіту. Але це йде набагато далі. Я також можу поставити аналітичні запитання на кшталт, які основні чинники повторних відвідувань клієнтів. Copilot відповідає, додаючи нову сторінку до мого звіту, і використовує вбудовані в Power BI розширені можливості аналізу для пошуку ключових впливових факторів для змінних у моїх даних. Одразу я бачу, що клієнти, які купують відвідування спа-центру, з найбільшою ймовірністю будуть повторними відвідувачами, за ними йдуть ті, хто орендував спортивне спорядження. Я можу легко вивчити візуальне зображення ключового впливу Power BI далі, щоб дізнатися більше. Я навіть можу автоматично переглядати найважливіші сегменти в своїх даних, просто натиснувши. Тепер давайте повернемося до першої сторінки і завершимо наш новий звіт. Я збираюся попросити Copilot зробити це схожим на нашу існуючу інформаційну панель продажів. Copilot автоматично знаходить і посилається на інформаційну панель, щоб налаштувати мій звіт відповідно до форматування та макета. Давайте також змінимо лінійну діаграму на стрічкову, щоб дані дійсно виділялися. Так, наприклад, якщо я хочу вручну змінити цю лінійну діаграму, щоб додати причину відвідування клієнтів, це легко зробити лише кількома клацаннями миші. Нарешті, щоб моїй команді було ще легше зрозуміти звіт, я попрошу Copilot додати розширений текстовий опис моїх даних прямо в звіт. Найкраще те, що я можу безпосередньо взаємодіяти зі звітом Power BI, створеним Copilot. Цей описовий підсумок є повністю динамічним, і Copilot не лише висвітлює цікаву інформацію щодо моїх даних, але й надає цитати, звідки у звіті були взяті дані. Цей підсумок оновлюватиметься щоразу, коли дані оновлюватимуться або хтось фільтруватиме звіт із новими статистичними даними на основі даних. Copilot, створений на основі Azure OpenAI, є справді революційним у тому, як він надає можливість кожному знаходити і ділитися інформацією.